Хай вони заборонять, щоб жуки колорадські не сідали на наш город. Вони перестануть сідати? Ніколи. І так само в фільмі. Подивіться по інтернету, подивіться по чомусь другому. Почитаю книжку. То давайте заборонимо книжки. Багато чого є книжок заборонять. Давайте створимо міністерство заборони. Люди, які нічого не хочуть робити, але міністерство, де буде очолювати Швондір черговий, і все заборонить. Нічого особого не робить. Робіть наші українські фільми. І пускайте в Росію. Якщо вони будуть якісні, вас пустять. Не тільки в Росії, і другий, і третій. Та наші. Думаю, що не треба показувати. Треба своє щось мати. Моє таке ставлення. Ми нічого не втратимо. Ну, чесно кажучи, я вже телевізор там давно не дивлюся, вже є інтернет, комп'ютер. То. А так, то мені здається, що все буде нормально. Бо так, як дивлюся вдома, бабуся є, постійно дивиться ті серіали, та й якось не дуже, що їй то подобається. Ліпше б наше щось знімали нормальне. Старі серіали, чи то російські, чи радянські, от люди мого покоління, я думаю, і будуть дивитись. Тут вже смаки не змінять. Тим більше альтернативи української цьому немає. Не можна. З тих останніх, що я читав перелік, що заборонили з 2014 року, мою увагу практично ні фізрук, ні всякі інші не привертають. Попередні, допустимо, Бандитський Петербург, є ряд непоганих про того ж Араста Фандоріра. Справа в тому, що ми забороняємо, нічого не пропонуючи взамін. Або те, що пропонуємо, воно надзвичайно вбоге і зроблене дилетантське. Заборона завжди погано. І є багато прихильників того, і в тому числі і я. Але в даній ситуації, коли Росія відкрито є наш агресор, і багато митців, в тому числі і акторів, підтримують цю агресію, я вважаю, що це заборона правомірна. Я ставлюсь позитивно, тому що український кінематограф може робити якісні продукти. У нас є дуже багато хороших режисерів, сценаристів, які можуть запропонувати хороші фільми українського виробництва. Чому ми маємо слухати чужа, коли в нас є своє власне? Тут у нас є молодий потенціал, просто потрібно вкласти трішки грошей, його підтримати. І все буде добре.